Бажаю здоров'я, шановні українці, шановні українки. Сьогодні була важлива зустріч з нашими урядовцями, енергетиками, військовими, з усіма, хто відповідає за захист та оновлення нашої інфраструктури, української енергетики. Вже підготовлені детальні плани по областям, по відновленню, по оновленню захисту енергетичних об'єктів, враховуючи все те, що Росія робила зимою і що може робити далі. Я доручив доопрацювати деякі моменти та підготувати плани на рівень РНБО, затвердити саме так на загальнодержавному рівні. Що саме потрібно зробити, що саме забезпечити, хто за це відповідатиме. Я розраховую на максимальну залученість обласної та місцевої влади, тих з них, хто справді може реально працювати. Треба поширювати хороший досвід, який є в частині областей і громад для регіонів інших, хто мав більше проблем і невирішених питань цією зимою. Саме місцеві влади можуть зробити найбільший внесок у стійкість громад, знаючи, які об'єкти передусім потребують модернізації та потребують захисту. Уряд, всі інституції нашої держави, всі будуть допомагати. Є і багато військових аспектів саме того, що повинно бути реалізовано армією та Міністерством оборони. Формати, які були відпрацьовані зараз, показали свою ефективність, коли фактично кожен удар, кожне влучання детально аналізувалось і були чіткі висновки, що треба змінити. Я вдячний усім, хто працює саме так, сам змінюється, змінює підходи до оборони, щоб реально реагувати на кожну таку загрозу, ефективно захищати Україну. Сьогодні ж з прем'єр-міністром Юлією Свириденко ми обговорили вагомі соціальні кроки, які уряд підготував. Відбудеться в Україні чергова щорічна індексація пенсій, більш ніж для 10 мільйонів наших людей. Пенсіонери отримують підвищення більш ніж на 12%. Кошти на це передбачені. Індексація має бути вже зараз, в березні. Попри усі виклики повномасштабної війни, ми щороку проводимо таку індексацію. Як би не було складно, Україна від першого року вторгнення забезпечує індексацію пенсій, всі необхідні соціальні виплати та стабільну роботу соціальної та фінансової систем держави. В умовах повномасштабної війни це дуже значний результат. Я вдячний усім, хто допомагає Україні забезпечувати це. Звісно, я вдячний кожному українському підприємцю, усім нашим компаніям, всьому українському бізнесу, який працює в Україні, який сплачує податки в Україні, зберігає та створює робочі місця та дозволяє українському бюджету працювати. Щонайменше половину видатків держави та громад українці забезпечують попри все, попри війну, попри російські удари, попри всі ці відключення. Це надзвичайно важливо, що у нас є і внутрішні основи стійкості, і наша робота з партнерами, яка забезпечує Україні безпрецедентне зовнішнє фінансування протягом цих років війни. Я говорив з нашою дипломатичною командою, також спілкуємося з людьми, які мають хороший досвід, які проявили себе в захисті українських інтересів. Зокрема, я зустрічався з Павлом Клімкіним. Готуємо посилення деяких напрямків дипломатичної роботи в Європі, не тільки. Українські інтереси мають бути представлені на офіційному рівні і в спілкуванні зі спільнотами з тих країн, які зараз ще не мають свободи або перебувають під російським впливом. Будуть кадрові зміни в дипломатичному корпусі. Також МЗС готує кандидатури для призначення спецпредставника щодо Білорусі та білоруської спільноти в Європі. Потрібна більш активна політика. І саме активність нашої держави, активність наших людей – це те, що дає Україні найкращі результати. Коли Україна не втрачає жодного дня і жодної можливості, інтереси України справді захищені. Слава Україні!